Отже, на території Буковини 29 травня мінлива хмарність, опадів не буде, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Стовпчики термометрів вночі коливатимуться від 9 до 14 тепла, денна температура становитиме плюс 16, плюс 24. У Чернівцях 29 травня мінлива хмарність, без опадів, температура вночі становитиме плюс 10, плюс 14, денна температура плюс 19, плюс 24. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 2000 році плюс 29, а мінімальна у 1959 плюс 5. Час сходу сонця 29 травня 5 година 21 хвилина, а заходу 21:05. Тривалість світлового дня 15 годин 44 хвилини.